Щороку кожен українець продукує декілька сотень кілограмів сміття, але лише лічені відсотки з них потрапляють на переробку. Багато хто з вас намагається виправити цю ситуацію і сортує сміття. Віднедавна це роблять і низка відомих мереж. Ми вирішили перевірити, чи справді найвідоміші в Україні мережі сортують сміття. Для нашого експерименту ми обрали компанії, які знають мільйони українців. Це McDonald's, Metro, Novus, Сільпо, Вок та київське комунальне підприємство «Київкомунсервіс». Матюкатись не можна, так розумію. Ми в офісі наших колег з видання «Тексти». У нас є 7 пляшок і є 7 трекерів. Він складається з трьох частин, які ми збирали. Значить, це батарея, сам трекер і сім-карта. Така його плата монтажна. Фактично, це насправді мобільний модем. Тобто це не як у шпигунських серіалах чи фільмах зі супутника будемо слідкувати. Це насправді все простіше? Да, це значно простіше і значно дешевше. Тут ця штука визначає координати по тому, де вона знаходиться в мобільній мережі. Ми ставимо зараз ці штуки в пляшки, закріпимо їх там. Батареї має вистачити там тиждень плюс декілька днів. І за цей час, сподіваюся, ми побачимо, куди везуть пляшки. Онлайн можна буде бачити слід цього трекера. Там буде точечки такі, де видно, куди він поїхав. Пляшки готові, так? Да? Так. Да. Угу. Я не знаю, ми процес, який імпровізується на ходу. Але головне, щоб все працювало. Ось приблизно так, напевно, і отак. І зараз загорну його скотчем. Тепер акуратненько його вставляємо всередину. Оп. От тепер він не бовтається, все нормально. Справа пана Анатолія майже завершилась, далі справа за нами. Ну ось і все, технічна сторона готова, трекери можна закидати, тож їдемо і перевіряємо, куди везуть наше сміття. Розкинули всі свої трекери, і тепер будемо в реальному часі стежити, куди ж вони попрямують. А поки чекаємо на результат, ми поїдемо на сортувальну станцію і покажемо, як там все влаштовано. Щоби пластик переробити, його спочатку треба відсортувати. Роблять це на спеціальних станціях. На одну з сортувальних станцій ми приїхали. Це станція проєкту «Україна без сміття». Зараз ми вам покажемо, як тут все влаштовано. Пішли! Якщо чесно, я зайшов і розгубився. Так, що так, робити? Так. Купа людей. Є консультанти, які все розповідають. Є консультанти, які обов'язково вам розкажуть, якщо ви до них звернетеся. І навіть якщо ви розгубились так, що не знаєте, що робити, то консультант буде їй підказувати. Ось це, наприклад, там, ця ємність такого матеріалу. Її потрібно покласти в бікбек номер, там, наприклад, 13. Ще 2 роки назад тут було значно менше людей, а зараз такі молодці хлопці і дівчата. Тому що спочатку ми приходили за кожною кришечкою, ми питали, а це куди, а зараз вже значно воно прикольніше. Коли я привіз щось до вас і хочу здати, це безкоштовно чи як процес відбувається? Якщо ви приїхали в прийомні години, і хочете посортувати самі, там, з допомогою консультанта чи без, ви можете зробити це безкоштовно. Якщо, наприклад, у вас є сировина, точніше не сировина, а вже відходи, які неможливо переробити, які не піддаються переробці в Україні, то ви можете їх здати на високотемпературне спалювання,
це от в Обухові, це приватне підприємство, які спалюють за високої температури, там 1200-1300 градусів, з фільтрами, з очищенням газів. І це, ну, безпечно для довкілля. А скільки, якщо не секрет, треба заплатити? Залежить від об'єму. От, ну, так, 120-літровий пакет, він коштує 100 гривень. 35-літровий пакет – 50 гривень. І якщо у вас немає часу, бажання приїжджати на станцію, то ви можете викликати нашу машину, яка приїде і забере ось такі пакети вже за ціною 250 гривень, 120-літровий пакет. Крім того, якщо ви живете не в Києві і просто немає змоги от приїхати і посортувати з іншого міста, то ви можете передати поштою от пластикові відходи, які там, ну, зазвичай в інших містах, обласних центрах. Ну, навіть часто поштою? Дуже, навіть новою поштою, Укрпоштою. Це дуже цікаво. Нам чимало людей передає от, в таких коробках. Так, справді популярно? Так. Дивіться, ми сортуємо сміття вже 2 роки. Ми просто свідомі громадяни, які розуміємо, що ми хочемо, щоб нашим дітям дісталась чиста планета. Тому ми робимо мінімум, що ми можемо зробити. Кожен так має робити і наше... Мер міста теж повинен приєднатися до цього. Він повинен возглавити, очолити цей процес. Таких станцій, на вашу думку, має бути більше? Таких станцій має бути в кожному районі. Бо це повинно бути рядом з домом, це повинно бути зручно і це повинно бути частиною нашого життя. То бажання у людей є, але особисто у моїх кількох знайомих немає місця. Тобто в них там однокімнатна квартирка, скільки тої кухні. Тобто, і немає, якби було більше, ну, якихось на місцях, якби, да? Поруч було, люди так. Стараються. Я по своїм подругам знаю, що так, те, що можна. О, ура, у нас поставили на скло і на там жестянки. Клас, все, вона вже складає ці жестянки і скло окремо. Тобто бажання у людей є. Ну, якось держава по-любому має в цьому брати участь, тому що, ну, воно ж не прибуткове. Ось минуло 2 тижні і прийшов час підбити підсумок нашого експерименту. Почнемо з не найкращих новин, адже сигнал від трекера з Макдональдсом ми втратили, а трекер з заправки Вок там і залишився. Але далі буде цікавіше. 2 трекери ми закидали у дзвіночки комунального підприємства «Київкомунсервіс». Як показує наш сигнал, їхали вони одним тим самим маршрутом і в підсумку приїхали в одну точку. Зараз ми перебуваємо на сортувальній станції компанії «Екосток», куди потрапили 2 із 7 наших датчики і обидва з дзвіночків комунального підприємства «Київкомунсервіс». Тобто з нашого експерименту ми можемо вже зробити висновок, що принаймні 2 із 7 пластикових пляшок, які ми закинули в спеціальні контейнери, насправді потраплять на переробку. Почекайте, а куди ж ділися ще 3 трекери? Це «Сільпо», «Новус» та «Метро». Це мережі, які розповідають, що вони відсортовують сміття та віддають його на переробку. Але, як показує наш сигнал, пляшки з трекерами поїхали кудись не туди, поїхали в Обухівський район, а саме там розташоване село Підгірці. Позаду мене полігон номер 5 у Підгірцях. Це найбільший в Україні полігон твердих побутових відходів. Саме сюди приїхали 3 із 7 наших датчиків. Це датчики, які ми закидали у супермаркетах «Сільпо», «Новус» та «Метро». Тобто, навіть якщо ви сортуєте сміття та викидаєте його у спеціальні контейнери, це зовсім не означає, що воно потрапить на переробку. Бо не всі мережі та підприємства такі соціально відповідальні, як хочуть це показати. Звісно, ми звернулися до цих мереж, аби дізнатися, як так сталося, що придатні до переробки пляшки потрапили на полігон. У мережі «Новус» нам відповіли, що єдина поки гіпотеза – це помилився клієнт. Компанії пообіцяли надати ширшу і повнішу відповідь, але поки ми її не отримали. У мережі «Метро» припустили, що наш трекер був у прозорій пляшці і її побачили працівники, коли сортували, а за технікою безпеки їм не можна щось діставати з пляшки, якщо в ній щось є, вони її викидають просто. Насправді наша пляшка не була прозорою, ми це сказали представникам «Метро», але на це вони нам нічого не відповіли. У компанії «Сільпо» пожалілися, що гості магазинів часто викидають у контейнери брудні або мокрі пляшки. І коли таких пляшок багато, то підрядник не сортує це, а просто викидає на полігон. Ось такі відповіді ми отримали від цих компаній. Вірити їм чи не вірити – це вже ваша особиста справа.
Особисто мені такі збіги видаються доволі сумнівними. В будь-якому разі сподіваюся, що ці компанії зроблять висновки, але не тільки від них і не стільки від цих компаній залежить, чи буде Україна чистою. Адже в першу чергу це все залежить від нас. Тож сортуй сміття, рятуй планету.